проводжали зиму під дощем, але масштабно. Більше тисячі харків'ян останній день Масляної святкували в центрі міста. Тільки українською масляною свято не обмежилося. Організатори вплили колорити традиції різних країн світу. Московський район примірив на себе роль Бразилії. Фрунзенський район проводжав зиму з грецькими богами, київський з англійським барабанним боєм, індустріальний же привніс колорит Іспанії. Сьогодні я представляю іспанську королеву. И индустриальный район – это Украина и Испания. Поэтому сегодня мы попытались отобразить все традиции испанского народа. Если вы посмотрели, то сегодня у нас футбольная команда и рыбалка. Это то, что в Испании. И, естественно, самое главное – это, конечно же, сардина. Это символ испанской масленицы. Всіх учасників Масляної зібрала хода ряджених. Щодня, а Масляну на площі Свободи святкували впродовж 3 днів, були задіяні до 1000 артистів. Вже о 5-й вечора на сцені виступив театр вогню. Шоу-програму так само стилізували під прадавні українські традиції зимніх проводів. Фінальною крапкою Масляної стало спалення богині зими Марини. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.